Отже, пане Володимире, за запевняннями і поясненнями так всіх відповідальних до нашої енергоефективності, ми до кінця опалювального сезону будемо мати фіксовану ціну. Тобто ціна на газ не зміниться, а що після? Я думаю, ми вже натяки на те, що все ж таки доведеться підіймати ціну для населення, ми вже чули. Так, я читав цей коментар, не чув, а читав коментар від пана Вітренка. Дійсно, якщо реалістично розглядати ситуацію, то ресурс обмежений. Не може три сезони підряд опалювальні в Україні бути однакова вартість тарифів. Тому ми приречені на збільшення тарифів. У нас же ринок в кінці кінців. Ринок чи ринок, дивіться, оці два опалювальні сезони, вони проходили в умовах надзвичайних ситуацій, надзвичайних з точки зору цінової. Ми бачимо, що Росія через те, що не запускається північний потік, не сертифікуються в ті терміни, які вони їм потрібні, вони влаштували ось таку помсту, демарши, ну і такий інструмент відбити, так би мовити, усе, що вони не дотримали через невчасний для них запуск північного потоку. Тому ситуація з високими цінами на світових спотових, оцих на світових газових біржах, вона ще зберігатиметься доволі напруженому такому рівні. Тобто, по мірі наближення весни ціни падатимуть, але чи будуть низькі ціни влітку, це питання, тому що Росія може і далі гратися. Росія навчилась маніпулювати біржовими правилами, розумієте? І тепер вони що? Начебто ринкові механізми, а вони і так, там багато спекулятивних очікувань. Але тут вони ще, Росія просто грається штучно, ще й розганяє додаткове підвищення, зростання цін провокує. Тому проблема вартості газу, вона залишається, ціни знизяться, але я не думаю, що до мінімуму. І головним викликом для України в 2022 році буде якраз економіка, соціалка і в тому числі тарифи. Дуже напружено, це буде ще більшим викликом, аніж восени цього року. Ну, є інформація, що декілька танкерів із газом з американських Сполучених Штатів Америки йдуть до Європи. Пане Петре, хотіли вас доєднати. Як ви вважаєте, якимось чином все ж таки це зможе втримати ціни і допомогти Європі от боротися безпосередньо з Російською Федерацією, з її гібридними такими методами ведення війни? Ну, дивіться, мені здається, що якщо ми подивимось взагалі динаміку цін, яка була протягом минулого тижня, там 21 грудня вона була на піку, більше 2000 доларів, то розуміємо, що дуже дивно, але Європі допоміг такий фактор, як збільшення вітру і вітрогенерації. І це привело до того, що ціни на газ почали врешті-решт падати. Зрозуміло, що в даному випадку найбільше, напевно, кому потрібно робити висновки з цього і робити якісь запобіжники, це українській владі. Тому що те, що ми називаємо гібридну агресію, дуже часто західні дипломати, західні бізнесмени говорять, що навпаки, Європа, зокрема в даному випадку Німеччина, отримує прозорий контроль, прозоре бачення над тим, як газ буде постачатися. І взагалі в кулуарах інколи говориться, мовляв, Україна нестабільна країна, а зараз німці мають контроль над цим потоком. І в цьому вони бачать свою перемогу. Тому потрібно з цього робити висновки і якби не чекати на якихось чарівників на блакитних гелікоптерах. Петре, стосовно ще газу, якщо ціна для населення залишиться фіксованою до літа, як мінімум, то що говорити про наші підприємства, які будуть сплачувати ринкову ціну на газ? І, звичайно, це потім люди відчують на собі, коли будуть купувати товари або якісь послуги. Ну, дивіться, в даному випадку, я думаю, що, на жаль, це той удар, який потрібно буде взяти, тому що безкінечно дотувати, все дотувати держава не може. У нас не є такий бюджет, у нас немає такого запасу міцності. Знову-таки, в умовах агресії ми розуміємо і маємо бути реалістами, що якраз Російська Федерація на цих скачках на ціну собі такий жировий запас зробила для того, щоб робити різні провокації. Я зараз говорю не про пряме вторгнення, а швидше про інформаційні кампанії, про підтримку якихось своїх рухів тощо. І все потрібно теж робити. Тому тут потрібно не втішати людей, не в теплу ванну їх класти, а пояснювати, що, друзі, є певна ситуація, на яку не міг вплинути ніхто. Мало того, ми бачили, що і Європейський Союз не був готовий до цього підйому цін. Пам'ятаєте, соціальні ролики, де людей вчили, як обігрівати свою оселю, як разом збиратись, щоб було тепліше тощо. Це той виклик, який ще раз на нас випав.
Петре, саме те, що сьогодні Володимир у Європі бракує газу, це в тому числі через те, що вони, як ви вже сказали, були не готові. По-друге, що контракти, які були закладені з «Газпромом», це були недостатні об'єми для Європи, правильно? Ну, дивіться, тут же ж багато чинників, так. Я спілкувався з людьми, які безпосередньо в газовій сфері працюють, тому що сам я не експерт, не є експерт в енергетиці. І вони пояснили, що великою мірою на ціну вплинуло те, що зріджений газ за Азію почав іти, тому що почала відновлюватись економіка після пандемії. Ну, і, власне, далі це вплинуло. Пане Петре, на ваші слова хочу відреагувати Володимир Воля, будь ласка. Я додати важливий момент. Насправді не важливо, звідки ми веземо газ. Якщо він по світових цінах дорогий, то з Америки, з Південної Америки. Ми з Америки не можемо вести звідчений газ. Я просто кажу, для прикладу, да? З Катару чи ще звідкилясь. Не важливо, звідкиля. Коли у нас немає системи прямих договорів, яка забезпечує переважний обсяг наших потреб, то ці всі спотові речі, біржові, вони дуже чутливі для нас. І Росія, я так розумію, навіть не через Північний потік, в тому числі так діє, а в тому числі, що хоче дестабілізувати ситуацію в Україні. Краще за будь-яку пропаганду просто загнати економіку і соціальну сферу в оцю конфліктну, дуже гостру фазу. І я не виключаю, тобто зараз я бачу, що нова російська стратегія з січня поточного року відносно України реалізується, і швидше за все оце через оці газові ціни, в тому числі, вони спробують дестабілізувати ситуацію в Україні на осінь наступного року. Пане Володимире, дивіться, один момент. Я би хотів, якщо ми обговорюємо тему газу, вас як політолога-міжнародника запитати, нам допоможе Угорщина. Власне, міністри закордонних справ домовилися про те, що в січні до України реверс відбудеться. Це близько 700 мільйонів кубометрів газу. У нас нарешті потепління в відносинах між нашими країнами? Я думаю, що це не потепління, а просто технічні якісь дії. Да? Тобто це чисто бізнес. Да? Тому що чим ми газ купуємо в Угорщині, знову ж таки, да? Угорщина робить красиву міну, як то кажуть, да? красиву позу, що дивіться, ми допомагаємо. Тобто ми не проти України, ми сусіди і все таке інше. Більше нічого такого от емоційного, да, в тому смислі, що потеплішання, нічого немає. Угорщина, от ви цитату надавали, да, що опозиція там розхитує ситуацію, що газу не вистачить. Да? Так от угорська влада отримала від Путіна подарунок у вересні. Це гарантовано дешеву ціну на газ. В обхід України навіть дешева, слухайте, що вони за взятку, там, скільки вони вмотивовано знизили транзит через оті всі турецькі та інші потоки. Тобто Угорщина себе забезпечила дешевим газом в обхід України, вони хочуть перемогти. Для України, відверто скажу, було б добре, якби уряд Орбана все-таки програв вибори. Це було б краще, аніж його збереження при владі. Цікаво. Петро Охотін готовий додати інформацію. Ну, мені здається, що нам на рівні експертному потрібно в українську дискусію повертати ті теми, які були ще років 10 при Ющенку, коли Північний потік перший запускався. Це питання Каспійського газу. Є приклад країни Грузія, яка теж свого часу була дуже залежна від російського газу. Говорили тоді, що нереально будувати всі ці газопроводи. Але, тим не менше, наскільки я пам'ятаю, ряд проєктів вони зробили. Мені здається, що диверсифікація – це один з таких виходів. І, наскільки я пам'ятаю, що компанія «Газпром», російська компанія, у 2018 році дуже нервувала, коли запускався ТАНАП – трансанатолійський газопровід. Дивно, що ми в тому напрямку не говоримо. Я думаю, що диверсифікація – це більше може допомогти нам, ніж якісь мантри, молитви і схрещення пальців, як це, на жаль, ми бачили з «Північним потоком-2». І занепокоєння. Занепокоєннями, так. Я думаю, що краще все-таки власний видобуток, да? І менше залежати. Тому що я погоджуюсь з паном Петром, що Південний газовий коридор, він певною мірою привабливий, але він не вирішує питання транзиту через Україну. Газ ми можемо отримувати знову-таки. Через що ми можемо отримувати? Через Туреччину, Болгарію, Румунію, Молдову, да? Але видобуток Каспійського газу, тобто перспектива збільшення постачань газу з Каспійського регіону, це не просто перспектива, це вже реальний процес. Цього року прийнято рішення про освоєння туркменсько-азербайджанського на Каспії газового родовища. Куди цей газ піде? Піде через Азербайджан, Туреччину в Європу. Далі дивіться,
Туркменістан приєднали до мережі іранської, тобто замкнули вже по суходолу Туркменістан, Іран, Азербайджан. А це значить, що при розширенні транспортних оцих потужностей, да, це буде туркменський ще газ постачатися в Європу і, можливо, і іранський, да, на додаток до азербайджанського. Тобто обсяги постачання газу з Каспійського регіону, вони зростатимуть, і дійсно Україна могла б це зробити. Я позитивно ставлюсь до пропозиції чи Укртрансгаз, чи Нафтогаз, що чому б Росії в процесі, так би мовити, сертифікації Північного потоку не дозволити якійсь нафтогазовій компанії з Казахстану чи з Узбекистану постачати через свою територію і потім, звісно, через територію України газ до Європи. Тому що цей третій енергетичний пакет 50%, да? Або 50%, або запускайте когось. Побачимо, чи буде якась така компанія. Ну, я думаю, що якщо буде, то це швидше за все це якась філія Газпрому чи, так би мовити, видимість конкуренції. Формально. Петре, є що додати вам? Ну, власне, ми тут уже давайте зафіксуємо те, що ми сказали. Тобто, по-перше, є непереборні обставини, ринкові обставини, чому ціна буде рости. І це просто такий фактор, в якому приймаються рішення. По-друге, там пан Володимир уже сказав, я з ним погоджуюсь, акцент має робитись на українському видобуванні. Я пам'ятаю, що якраз одна з причин відставки Коболєва – це був провал по видобуванню власного газу, тому що це питання безпеки. Ну і, звісно, що розвиток інших джерел енергії, напевно, атомної, і, власне, спроба диверсифікації. Тому, мені здається, зараз ми в такі декілька пунктів вийшли. Пане Петре, власне, фіналізуючи цю тему, газу, хотіли би сказати про те, що от, на думку Володимира Волі, він це озвучив, що ну, не спостерігається у взаємовідносинах України та Угорщини такий от період відлиги. Погоджуєтесь з такою думкою? Я не розумію, чому ми чекаємо, що якась відлига прийде. От, знаєте, інколи на ефіри приходжу, американці нам не справжні друзі, і Орбан не дружній. Ну, є певні інтереси. Ну, це розумієте, це ж не те, що я вам симпатизую, ми подружились, пішли каву пити. Це держава. Орбан відповідає перед своїми виборцями. І треба розуміти, що інтереси його виборців перед ним понад усе. Тому потрібно думати, що ви пропонувати. Я багато їздив за кордон останнім часом. Вірменія, Польща, спілкувався з дипломатами. І вони говорять, що Україна – це ж величезна країна. Чого ви постійно просите грошей і думаєте? Там вірмени взагалі і молдавани думають, коли ми вже станемо лідерами, які будуть їх лобіювати перед Європою. А ми стараємося щось випросити. Ну, забудьте. Ну, немає такої дружби, немає відлиги і немає її бути. Треба розраховувати виключно, звісно, на себе і, звісно, розуміти, що кожна держава, кожен уряд, власне, так, мене... обстоює інтереси своєї держави. Мене ще одна така, у нас не монархія, що Орбана призначили там королем і все. Він відповідає перед своїми виборцями і все. Він робить все, щоб залишитись. І це нормально. Так, ми маємо думати про свої інтереси. І от ваша думка з приводу транзиту газу через Україну. В 2024 році у нас закінчується контракт з «Газпромом». І зараз Росія говорить, що є певні умови переговорів щодо продовження цього контракту. Залишилось 2 роки. Я думаю, взагалі, з порядку денного треба знімати питання транзиту. Все, ну, ми його профукали, нас перемогли, нас обіграли, робити? Типу. Ну, ось ми вже кілька варіантів проговорили. Атомна енергетика, власний газ, диверсифікація зелена з Каспійським газом. Розглядається? Зелена енергетика. Тут потрібно аналізувати, говорити з експертами, наскільки в нас є сонячних регіонів, щоб сонячну енергетику робити, наскільки ми можемо вітрогенерації забезпечити. Тому що я читав певну аналітику закриту, і там дуже скептично цих ідей трапилося. Знову так, на одній міжнародній зустрічі про використання нашого газопроводу, перепрошую, нафтопроводу для водню говорив, то мені сказали таку фразу, яка мені дуже сподобалася, що це класно виглядає в PowerPoint, непогано виглядає в Word, але коли приходиш до Excel, то результати так собі.